Підтримка з-за кордону. Волонтери передали лікарні швидкої меддопомоги понад 100 функціональних ліжок, які дуже важливі для якісного лікування та перебування пацієнтів у шпиталях. Ми не змінюємо традиції, у нас було бажання все ж таки оновити тими можливими речами, які є, які за кордону згідні з нами співпрацювати. Велика зараз подяка Сімчуку Олегу, головному лікарю, який фактично знайшов ці ліжка, які сюди сьогодні їдуть. Ми ж в свою чергу там брали за собою як громадський актив варти логістику. Приїхали ліжка, матраци та тумби з Німеччини. У Львові їх розподілять для кількох відділень, зокрема неврології, терапії, травматології та реанімації. Нам дарує клініка завдяки Григорію Лапшину, який наш друг, який нам допомагав і по операціях, і по співпраці з нашим лікувальним закладом. Він зараз укомплектовує медичним інвентарем нашу лікарню, тому що лікарня досить велика, на 1000 ліжок, які вже було до цього часу замінено 130 ліжок. Медики наголошують, такі функціональні ліжка – вимога часу. Це насамперед зручність для пацієнтів, які перебуватимуть у медзакладі. Відтак, волонтери варти, які раніше допомагали оновлювати медзаклад, продовжить співпрацювати з закордонними благодійниками та лікарнями. Це дуже добре, хороший приклад, коли самі головні лікарі шукають своїми колегами, які теж в інших клініках, скажімо, співпрацю. І дуже би хотілося, щоб побільше було таких контактів і таких результатів такої співпраці. Це дійсно вже, напевно, 10-та вантажівка. Волонтери та медики хочуть до кінця року оновити усі старі ліжка, які нині є в лікарні. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.